10:25 за Києвом. Четвертий телеканал продовжує свій живий етер. Ви дивитесь програму «Опорі». У студії продовжує працювати я, Марина Рева. І вже традиційно коротко про головні новини зараз. Президент України Володимир Зеленський привітав Гітана Санеусєду з перемогою на виборах президента Литви. Відповідне звернення голова держави опублікував у своєму твіттері. Закінчив привітання литовською фразу «Свейкі нами», тобто «Мої вітання». Зеленський назвав литовців братнім народом і зазначив, історія та майбутнє України та Литви тісно переплетені. Також нагадав про спільні виклики, що стоять перед обома державами. Голосування у Литві відбулося напередодні. Гітана Санеусєда здобув перемогу, набравши майже 66% голосів виборців. Оплатили путівки у туристичному агентстві, але не отримали жодних послуг. У Києві судитимуть шахрайок, які ошукали 39 громадян. Про це повідомляє прес-служба столичної прокуратури. За даними слідства, дві зловмисниці вийняли офісне приміщення у столичному торгівельному центрі та облаштували його під турагентство. Клієнтам пропонували подорожі до Єгипту, Туреччини, Кіпру та Еміратів. У людей зібрали гроші на оплату послуг, всього понад 2 мільйони гривень. Але жодних подорожей шахрайки не організували. За вчинене їм загрожує до 12 років ув'язнення. Одразу у кількох вищих навчальних закладах Житомира шукають вибухівку. Інформація про замінування вишів надійшла до правоохоронців від аноніма. Про це повідомляє прес-служба поліції області. На місцях подій працюють екстрені служби. Доступ громадян до потенційно небезпечних територій обмежили. Приміщення ретельно оглядають вибухотехніки. Окрім того, поліція встановлює авторів тривожного повідомлення. Вдарили жінку електрошокером на очах у двох малолітніх дітей. На Полтавщині невідомі скоїли розбійний напад на помешкання бізнесовця. Про це повідомляє агентство УНН із посиланням на правоохоронців. Попередньо грабіжники у масках на обличчях вдерлися до будинку чоловіка, коли того не було вдома. Його дружину ушипулили струмом, після чого зв'язали. Здобиччю нападників стали 100 тисяч гривень. З місця злочину грабіжники втекли. Поліція розпочала досудове розслідування. Росія має звільнити українські кораблі і 24 військовослужбовців та дозволити їм повернутися до України. Таке рішення 25 травня ухвалив Міжнародний трибунал ООН з морського права. За місяць Кремль має повідомити трибунал про виконання наказу. Водночас трибунал не побачив необхідності вимагати від Росії зупинити кримінальне переслідування та утриматися від відкриття нових справ проти моряків, про що Україна просила у позові. За словами головного військового прокурора України Анатолія Матіоса, МЗС України надало до Міжнародного трибуналу ООН 93 аркуші доказів і документів. На їхній підставі повідомили про підозру командирам та військовикам Росії, причетним до захоплення українських моряків. Військова прокуратура оцінила збитки внаслідок інциденту у Керченській протоці у 260 мільйонів гривень. Ну і сьогодні цю тему будемо обговорювати з нашим гостем. Це Володимир Воля, експерт з міжнародних питань. Добрий ранок, пане Володимире. Доброго здоров'я. Ну, маємо ми вже рішення міжнародного трибуналу. Власне, наскільки це перемога? Насправді, з точки зору правової, так, з'являється ще одне рішення міжнародних інстанцій, яке зобов'язує Російську Федерацію відпустити українських військовослужбовців і українські судна. Так, я погоджуюсь з тими, що так, тепер за допомогою цього рішення можна вже говорити, що дії Російської Федерації по затриманню були незаконні, а тим більше по обстрілу. Якщо говорити про реальні наслідки цієї справи, то не варто очікувати, що через це рішення Росія поквапиться з тим, щоб звільнити українські судна і українських моряків. Тому що ми бачимо в тих питаннях, де для Росії ціна була набагато більшою, вони не йшли на поступки, як санкції з приводу анексії Криму, санкції з приводу війни на Донбасі, санкції з приводу українських того ж Сенцова, да? Ми бачимо, що було рішення Європейського суду з прав людини відносно також затриманих українських моряків з тим, щоб їх відпустили.
І все ж таки Росія нічого не виконувала і не виконує. Я думаю, що цього разу теж. І про те, що це свідчить? Що Росія абсолютно байдуже, хто там які рішення ухвалює, так? Ну, це фактично означає, що жодна з міжнародних інституцій, таких серйозних впливових, не мають на них жодного впливу. З приводу міжнародних інституцій. Ми звикли міряти усе тими лекалами, да, мірами, які, до яких ми звикли у нашому звичайному внутрішньому житті. Тобто, якщо є законодавство, да, а ми, у нас багато хто думає, міжнародне право – це щось на зразок якраз законодавства внутрішнього. Тобто, є закон і порушення закону, всі суд, мають його виконувати, і покарання, так, обов'язкове покарання. Да? Не те, що там на чийся розсуд. От є вирок суду, все, штраф, все, конфіскація, чи що там, так, позбавлення волі. В міжнародному праві, в міжнародній правовій системі треба розуміти, що є норми, які добровільно погоджуються чи не погоджуються визнавати ті чи інші держави. Більшість держав, коли погоджуються визнавати, в тому числі, припустимо, норми морського права, ці норми є загальнообов'язковими, але знову ж таки, є процедура приєднання до договорів, до конвенцій, такого іншого. Тобто держава, кожна суверенна держава вирішує добровільно, чи підтримує вона ці норми, чи не підтримує. Що стосується ООН, начебто законодавчий орган, можна приблизно так, да, порівняти з всесвітнім парламентом, але це майданчик для спілкування суверенних держав. Що стосується міжнародних судів, хоч і суд з прав людини європейський, хоч арбітраж з морського права, хоч суд ООН, насправді це міжнародні організації зі спеціальним статусом, і погоджуватись чи не погоджуватись з їхнім рішенням кожна суверенна держава визнає сама. До речі, як і Гаазький трибунал, так, і Римський статут. Отже, коли держави ратифікують якісь положення про якісь міжнародні організації і добровільно визнають, що вони будуть виконувати рішення, це так. Але разом з тим залишається ситуація, коли навіть за умови ратифікації, тобто приєднання, та чи інша держава можу не виконувати. Це незалежно від того, маленька, велика, впливова, не дуже впливова. Просто є суверенна держава, і вона вирішує в остаточному випадку. Так, це буде непослідовно, це буде іміджева втрата, але не більше того. Ми бачимо, коли великі держави, в тому числі Гаазький трибунал, коли вони розслідували з приводу військовослужбовців в Афганістані якісь там ситуацію, да, про загибель мирного населення, Сполучені Штати запровадили санкції проти тих суддів, сказали, що не визнаватимуть. Тобто тут оця неоднозначна ситуація в сфері застосування міжнародного права і винесення арбітражних рішень. Але що ми маємо? Чому рішення таке виніс арбітраж? Ну, але ж не на всі наші умови, так, погодився міжнародний трибунал? Чому не на всі? Угу. Чому не на всі? Ситуація з подіями в Керченській протоці і в акваторії, прилеглій до анексованого Кримського півострова, вона виглядає гібридною. В чому гібридність ситуації? Однозначно, з точки зору міжнародного права, і Крим, і прилегла до нього акваторія – це територія українського суверенітету. Вони належать Україні. Те, що стосується, чи перетнули якусь лінію кораблі українські, яка офіційно держава російської, кордон Російської Федерації, морський кордон. Тут, я думаю, що для судів немає повної ясності, вони довіряють не тому іншому. Але той факт, що українські судна були захоплені, обстріляні в акваторії Кримського півострова і навіть за межами акваторії в нейтральних водах були захоплені, спрацювало на те, що визнали так, що Росія повинна звільнити і судна, і, а все інше, я думаю, воно через оцю гібридність і через те, що трибунал довіряє і не довіряє чомусь, як з українського, так і з російського боку, призвело до того, що по всіх інших моментах рішення не було. Не було. Ну і, власне, рішення міжнародного трибуналу – це шанс для початку перемовин між Росією та Україною. Таку думку на своїй сторінці у соцмережі висловив президент України Володимир Зеленський. Власне, тим часом, послухаємо цитату, тим часом у самій Росії
одразу заявили, що не визнаватимуть рішення Гамбурзького суду. Так написав у Фейсбуку голова комітету з міжнародних справ Ради Федерації Росії Костянтин Косачов. Давайте послухаємо. Рішення міжнародного трибуналу з морського права не може вважатися легітимним, оскільки цей інцидент не перебуває в юрисдикції цього судового органу і тих конвенцій, на які він посилається. Тому Росії потрібно, як і раніше, відстоювати свою позицію. А тепер давайте послухаємо, що, власне, сказав Володимир Зеленський з цього приводу. Росія може зробити крок до розблокування перемовин і розв'язання створених нею проблем у цивілізований спосіб. Побачимо, який шлях оберуть у Кремлі. Ну, ось такі позиції і у чинного президента Володимира Зеленського, так і в Росії, про те, що не може, власне, вважатися легітимним ось рішення міжнародного трибуналу. Це означає, що по суті, ну що, що за цим рішенням українські моряки не будуть відпущені, правильно? Так, це вже не нова ситуація, коли Росія не визнає, як я вже сказав, і по Сінцову були ЄСП, і по моряках ЄСПЛ, да, Європейський суд з прав людини, і суд ООН там розглядає ще по Криму справи. Не визнають чому. Тому що от вони вперлися, да, от їхня мотивація яка? Суд не має юрисдикції, тому що вони вважають акваторію, кримську акваторію своєю. Це світ західний в основному вважає, що це анексія незаконна. І так, це було порушення, тим більше в нейтральних водах. А от вони вважають, що це акваторія їхня. Вони вважають, розказують, що українські судна перетнули навіть ту лінію, яка є лінією морського кордону, навіть за умови, якщо Крим не анексований. І в цій ситуації вони кажуть, так, ну що тут відбулося? Це звичайне кримінальне порушення, і ніякого тут міжнародного спору немає. Тобто вони вважають, що це очевидне порушення російських територіальних вод. Насправді, як я вже сказав, світ не вважає, що все, що відбувалося, стосується якраз порушення внутрішнього законодавства. Оце, до речі, гібридність у цієї ситуації, як я вже сказав, да, чому цей трибунал не заборонив порушувати кримінальні справи. Трибунал, я так думаю, він не має остаточних якихось аргументів на зразок того, чи був перетин, власне, цього російського морського кордону за міжнародно визнаними правилами. Да? І цей момент зберігається. Але в будь-якому випадку треба нагадати ще рішення одного міжнародного суду, який теж, до речі, от неоднозначне формулювання, да? Вони сказали так, що українських моряків захоплених, вони не назвали їх прямо військовополоненими, тому що конфлікту, війни як такої нема, був інцидент із застосуванням зброї, тобто збройних сил і зброї, але знову ж таки, будь-який інцидент, не обов'язково це війна, військових дій не було, стану війни між Україною і Росією немає, але як регулювати? Тому міжнародний суд визнав так, що тотожні. Да? Тобто не тотожні, а сказали так, що так, можна застосовувати конвенцію про захист по поводження з військовополоненими, тобто Гаазькі конвенції 1949 року. Тобто що? Ситуації прямо такої однозначної в міжнародному праві немає описаної, але за аналогією, коли українські військові кораблі і судна були затримані, тим більше в нейтральних водах, то поводитись з ними як з військовополоненими. Тому Росія не визнає. Росія... Але ж дивіться, ми маємо досвід Нідерландів, так? Де були відпущені там і кораблі, і моряки. Це різні ситуації? Arctic Sunrise – різні ситуації, тому що Arctic Sunrise не був військовим кораблем. Так, це екологічне судно, вони протестували там про видобутку вуглеводнів у Північних морях. Але питання теж дійшло до міжнародного трибуналу. Так, дійшло до міжнародного трибуналу, і думаю, що Російська Федерація все-таки погодилася виконати для того, щоб зберегти
не те, що зберегти, а показати, що от ми цивілізована держава, таке інше. Насправді, з екологічними протестами, вони час від часу відбуваються, і в історії було декілька ситуацій, коли отак було в різних країнах з цими екологістами, були проблеми, в тому числі, між владою окремих держав західних і оцими екологічними експедиціями, протестними, да, акціями на морі. Тому Росія погодилась виплатити компенсацію, відпустили і все. Контексти дуже різні. Якщо це була мирна акція якихось екологів, хоч і це стосувалося територіальних вод економічної зони Російської Федерації, в даному випадку ситуація набагато складніша і для Росії значуща. Тут ми маємо контекст політичного конфлікту, в якому Росія вже заплатила чимало, але вперто наполягає на своїй позиції. Це анексія Криму, санкції, які були запроваджені, війна на Донбасі. Тобто конфлікт українсько-російських відносин, він обтяжує ситуацію із затриманими українськими суднами і моряками. Вони заручниками. Можливо, якщо б це була ситуація, коли не було б конфлікту, да? Ну, зайшли і зайшли. То там, я думаю, швидше б все це врегулювалося і набагато простіше було б все це врегулювати. Але коли ми бачимо гібридну ситуацію правову, фактично гібридну, з точки зору міжнародного права вона однозначна, але з точки зору фактичної вона гібридна ситуація виявилася, то, звісно, що Росія не йде на поступки під тиском набагато більших санкцій. А як в цій історії діяти? Санкції запровадять. Там кажуть гамбурзькі санкції. Ну, гамбурзькі то гамбурзькі. Це, я так розумію, йдеться про те, щоб обмеження на захід російських суден до європейських, там, американських чи канадських портів. Ну, погодяться, чи я думаю, що швидше за все не погодяться. Можливо, якісь будуть санкції, але знову будуть санкції, які можна вважати чисто символічними, як ми бачили вже раніше. Це якщо не виконають, так, якщо рішення не трибуналу, виконую, то да. І ще, це ж попереднє рішення звільнити українські судна і моряків, а далі там розбирайтеся, да? Так. Це ж будуть ще комісію спільні арбітражі формувати для розгляду по суті. А розгляд, по суті, тут Росія, я думаю, теж відмовиться. Я так думаю, що увесь цей арбітраж, він зайде в ситуацію, коли без участі Росії, знову ж таки, дуже якась дивна така і незрозуміла буде ситуація. Так. Да. Власне, ми сконтактували з адвокатом полонених українських моряків Миколою Полозовим. Давайте послухаємо його думку щодо міжнародного трибуналу. Что касается трибунала, то он уже вынес решение о срочных мерах в отношении трех захваченных кораблей и моряков, обязал Россию освободить их. России дан один месяц. 25 июня трибунал потребует, это крайний срок предоставления отчета российской стороной о выполнении решения трибунала. Невыполнение решения трибунала может повлечь за собой риски для Российской Федерации политического и экономического характера. В том числе риски, связанные с наложением санкций, риски, связанные с осуществлением мореходства и любых действий, связанных с морем, в том числе вопрос может коснуться Северного потока 2. Ну, пане Володимире, за місяць можна багато вирішити і напридумувати. Да? Скажіть, чи зможе Росія фактично перекласти вину на когось іншого, так що кажуть, як кажуть, перевести стрілки, знаєте, за цей місяць? Ні, завдяки. Тобто, вже ми бачили декілька разів реакцію Заходу, в тому числі судових органів. І судячи з тієї реакції, вже зрозуміло, що перекласти вину на Україну не вдасться. Навіть якщо припустити, що українські судна зайшли, дійсно перетнули морський кордон Російської Федерації в міжнародно визнаному розумінні, то ті заходи, які російські силовики застосували потім, вони не є співмірними. Це обстріл суден і захоплення. Тому це через оці дії
тут Росія вже нічого не зможе довести. Навіть якщо вони покажуть дані, що українські порушили судна порушили, це вже ні на що не вплине в загальному розумінні ситуації. До речі, що стосується цього місячного терміну, треба ж нагадати минулорічну історію. Рішення міжнародного суду теж попереднє, теж в довгий ящик його відклали. Там воно не відклали, воно розклад, розгляд розпочався. Це тривалий розгляд. Це з тим сам рішення по кримським татарам про заборону меджлісу було ж теж термінова, там терміновий припис, щоб і припинити переслідування кримських татар, і зняти заборону з діяльності меджлісу кримсько-татарського, і багато ще чого. Але що? Нічого того не відбулося. Тому і тут набагато менший масштаб з точки зору кількості людей, да? Там цілий меджліс, ціла доля кримсько-татарського народу і переслідування. Але нічого не змінилося. І я думаю, цього разу нічого тут. Плюс оця гібридність ситуації. Ну, вона, Росія користується нею. Да? Вона, вона трохи стримує міжнародну спільноту. Але разом з тим, Росія вже не може перекласти вину точно. Чи буде це іміджевий такий удар на міжнародній політичній арені по Путіну і взагалі по Росії, так, у разі невиконання рішення міжнародного трибуналу? Так, це ще буде один неприємний для них нюанс. А чому я кажу нюанс? Тому що ті вже негативні моменти, які вже отримала російська влада, вони вже набагато важливіші і більші за впливом. А це ще додатковий момент. Ну, тут ще ж може бути обмеження якісь в морі, так, в діяльності на морях. Я сумніваюся, що можуть бути обмеження. Чому? Ми бачимо по ситуації з санкціями, які були запроваджені з приводу Донбасу. У Заходу немає однозначної позиції. Ми бачимо, що так, США, там деякі політики дуже голосно говорять заборонити заходити російським суднам в порти. Ми бачимо, що в Європі є певні політики, держави, які припускають такий формат санкцій, але ми бачимо, що з іншого боку є ті, хто проти таких санкцій. Якщо говорити про Євросоюз, то це консенсусне схвалення, і я думаю, що такі санкції точно не будуть схвалені консенсусом в Євросоюзі. То Італія, Угорщина, Франція, Німеччина не підуть на подібні кроки, та деякі інші держави. І в цьому контексті можна говорити, що по якісь персональні санкції, знову ж таки, проти кого, проти людей причетних, але не запроваджені. Тобто санкції навряд чи будуть якісь масштабними. В Сполучених Штатах можуть ще піти в змаганні, це боротьба на темі російського втручання. Да? Там можуть Трамп грати. Показати, що я не російський. Давайте послухаємо, що, як відреагував світ. Власне, Сполучені Штати Америки закликали Росію негайно звільнити українських моряків і повернути кораблі. Так відреагували на рішення морського трибуналу у посольстві Сполучених Штатів у Москві. Цитую, Росія повинна негайно звільнити моряків, повернути українські судна і поважати суверенітет і територіальну цілісність України, йдеться у заяві. Відреагував на рішення Гамбурзького суду і спецпредставник Госдеп Департаменту США в Україні Курт Волкер. На його думку, Росії вже давно час звільнити українських членів екіпажу і кораблі, які вона незаконно захопила в полон. Схожу думку висловили і в МЗС Німеччини. Цитую, рішення Міжнародного трибуналу з морського права підтверджує нашу позицію щодо подій в Азовському морі. Ми закликаємо Росію виконати це рішення і негайно звільнити захоплених моряків, а також повернути утримувані кораблі. Це стало б важливим внеском у необхідну деескалацію. Кінець цитати. Ось так відреагував світ. Між тим, хочу вас запитати, кажуть, до прикладу, так, в Німеччині, що це, можливо, б стало таким внеском необхідну деескалацію. Між тим, багато сьогодні пишуть про те, що може бути і навпаки, може бути і чергова хвиля ескалації конфлікту Україна-Росія. Я не думаю, що буде ескалація. До речі, те, що стосується заяви президента Володимира Зеленського, що це розблокує. Насправді, ця ситуація нічого не блокує. Заблоковані переговори з приводу Донбаса з інших причин раніше були. Але в будь-якому випадку, я думаю, тут треба говорити, що це було правильно з точки зору людської. Просто відпустити і показати, що Росія повинна показати, що визнати свою помилку. Навіть в цій ситуації, коли Крим
ми вважаємо анексованим, він є анексованим з точки зору міжнародного права, я думаю, моряків треба було б відпустити із судна, тому що так за такі дрібниці з точки зору їхньої політики чіплятися було б неправильно. Я не думаю, що це призведе до ескалації. Я сподіваюся, що Росія буде, якщо будуть якісь подібні ситуації в Керченській протоці, принаймні після цього буде діяти більш стримано. Обережніше, так? Більш обережніше, тому що повторення, отут може якраз підштовхнути до того, що якісь санкції можуть з'явитися, більш суттєві, аніж просто якісь персональні санкції. А ескалації, я не бачу приводу для ескалації, вони просто намагаються показувати, що Крим їхній, що це їхня юрисдикція, їхній суверенітет. Вони всіма засобами це підкреслюють. І ще. Оце, знаєте, певний азарт вколоти українців якось, да? Показати їхню слабкість, вдарити, щоб показати, що вони програли. Я не знаю причин цієї історії з моряками в Керченській протоці. Чи розуміли ті, хто їх відправляє, що така історія може трапитись, да, є така версія, да, що їх відправили для того, щоб щось спровокувати, чи запровадження воєнного стану, чи для того, щоб похизуватися, як ми тоді оце... страшна ціна питання. Чи показати, як ми гордо проходимо через Керченську протоку, ми тут господарі, да? Звісно, що це зачепило, я так припускаю, когось, знаєте, емоційно зачепило. Передусім керівництво в Кремлі, тому що без вищого керівництва Росії подібні речі не могли би відбутися. І я думаю, що вони от їх якось зачепили, да? І вони вирішили відігратися і так само емоційно, жорстко. Типа, що ви нам тут показуєте, що ви тут господарі, а зараз ми вам покажемо. Можливо, це місцевий фактор в умовах тієї пропаганди, яка в Росії відносно України, такої зневажливої, да? Дуже зневажливої і будної. Можливо, хтось із цих керівників військових, силовиків рівня місцевого, там, чи де там хто вирішив так зіграти в цю ситуацію. Зараз ми вам, типа, хахлам покажемо клятим і так далі, та зрадники, що там пропаганда. Тому тут емоційна складова вона залишається недослідженою, але вона може бути врешті ключем до розуміння того, що там відбувалося. А тим часом, відповідно до Конвенції ООН з морського права, Київ та Москва вже формують арбітражний трибунал з 5 членів, який розгляне справи українських моряків по суті. Окремо кожне порушення і кожну дію Росії. Про це в коментарі громадському заявила директорка Департаменту міжнародного права МЗС Оксана Золотарьова. За її словами, міжнародний трибунал чітко визначив, що військових дій з боку українців не було, тому юрисдикція трибуналу за цим епізодом під великим сумнівом. Водночас у Москві заявили, що передбачені Конвенцією ООН з морського права процедури розв'язання суперечок не застосовуються до інциденту в Керченській протоці. Адвокат наших моряків Микола Полозов вважає, що невиконання Кремлем рішення трибуналу від 25 травня про звільнення моряків негативно для Російської Федерації вплине на загальний розгляд справи про порушення Росією норм міжнародного морського права. І ми маємо зв'язок телефоном з Євгеном Огарковим, це юрист-міжнародник. Доброго дня, пане Євгене. Добрий день. Ми говоримо, власне, про рішення трибуналу, так, яким Росія мала би звільнити усіх наших українських моряків і наші судна. Скажіть, будь ласка, чим грозить для Росії невиконання того рішення? І поясніть нам, будь ласка, різницю ось про арбітражний трибунал. Так? От в чому тут є різниця про ці дії і рішення? Знаєте, справа в тому, що найважливіший контекст прийняття цього рішення в тому, що, незважаючи на його офіційну назву і статус проміжного рішення, воно, тим не менш, прирівнюється до рішення і має виконуватись всіми країнами, які визнали суверенітет міжнародної судової інстанції, безумовно. Так. В той же час Російська Федерація, як нам всім дуже добре відомо, скоріше за все, не буде виконувати добровільно це рішення. У випадку такої ситуації передбачені механізми примусового виконання певних рішень в юрисдикціях, які визнали над собою суверенітет таких судових органів. В принципі, це стосується зазвичай рішень економічного блоку, тобто арештів чи виявлення активів певної країни за кордоном.
Наше проміжне рішення цього не стосується, тому можна сказати, що цей механізм не буде, скоріше за все, застосований. В той же час він існує. Так, які далі дії України? Так, якщо зараз Росія не виконує рішення міжнародного трибуналу, куди стукати далі? Ну, що є ще вище за орган міжнародного трибуналу? Знаєте, насправді вище вже в міжнародних судових розглядах ніяких інстанцій не існує. Тобто фактично звертатися до якогось додаткового суперарбітру для того, щоб він пригрозив пальчиком і сказав Російській Федерації виконувати це рішення, не існує. Принцип міжнародних судових розглядів і судових інстанцій, перш за все, будується на тому, що має сприйняття бути з країни, яка є учасником юрисдикції цього суду. Наразі ми бачимо, що Росія не відмовляється від юрисдикції суду, але веде розмови в тому ключі, що нібито саме розгляд цієї справи міжнародним арбітражним трибуналом, він не має відбуватися стосовно інциденту, як росіяни кажуть, в Керченській затоці. Я вважаю, що це є спроби маніпуляції і спроби дезорієнтувати громадян, перш за все, Російської Федерації, і примусити їх повірити в те, що міжнародний трибунал не повинен розглядати цієї справи. Хоча це є безумовно помилкове твердження. Пане Євгене, дуже дякую вам, що знайшли час, долучились до нашого етеру. Євген Огарков, юрист міжнародний, був з нами телефонним зв'язком. Ми продовжуємо. Так, пане Володимире. Що стосується можливого звільнення? Зараз у нас парламентські вибори наближаються. І виглядає так, що 21 липня призначені вибори, а до кінця липня, там в 20-х числах, продовжено термін тримання для українських моряків під вартою. Тому не можна гіпотетично, не знаю з якою ймовірністю, незначною, виключати варіанту, що Росія може відпустити хоча б частину. Думаєте? Да. Для чого? Для того, що, знову ж таки, треба партія Медведчука з Бойко йдуть на вибори. Вони, правда, я думав, що, може, перед президентськими зроблять такий жест доброї волі, да? І відпустять хоча б частину екіпажів. Але перед президентськими виборами пролонгували тримання під вартою там до кінця квітня. Ну, і Медведчук вийшов з переговорного процесу. Так, ну, Медведчук то вийшов з переговорного процесу. Медведчук так вийшов, але він возив Бойку на екскурсію до Кремля. Тут питання ж не переговорного процесу, а одностороннього жесту з боку Російської Федерації на користь Медведчука і Бойко партії. І фактично, що з точки зору Російської Федерації, от уже у червні буде півроку, як українські моряки там вже під вартою знаходяться, да? Тобто певний термін вони можуть зарахувати, там зробити якийсь жест, щоб далі оцей трибунал нічого не розглядав, ніяких компенсаційних заходів не було. Це варіант не дуже ймовірний, але я не виключаю. Принаймні, такий є, так. В умі, да, маємо його, що перед виборами Російська Федерація, можливо, піде на якісь жести. А може і не піде, але не виключати цього не можна. Так, у нас буквально 30 секунд, але ваша думка наостанок. Взагалі про переговорні процеси, як би сьогодні так мав діяти новий президент, зокрема в питанні звільнення українських моряків? Ну, якщо вже далі міжнародного трибуналу, нам нема куди стукати. Дуже непроста історія. Це швидше, от кого вони призначать? Медведчук вийшов. Я думаю, що Росія не налаштована на перемовини. Зараз вони будуть чекати, подивитися, як Зеленський спробує організувати цю роботу, з ким він спілкуватиметься. І я не думаю, що тут будуть якісь визначні зустрічні кроки з боку Російської Федерації. Це, я думаю, реакція Медведчука, це заява Медведчука, це реакція на заяви адміністрації Зеленського, що Медведчука ми не бачимо. А без Медведчука, я не думаю, що Росія погодиться на якісь переговори. Ну, дуже дякую вам за розмову, пане Володимире. Нагадаю, гостем у нашій студії був Володимир Воля, експерт з міжнародних питань. Ми на зараз поки з вами прощаємося, але зустрінемося вже зовсім скоро. Дивіться новини на четвертому.